продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталі Якобсон. В ефірі денний випуск новин. Живі та неушкоджені. До Миколаєва з зони проведення антитерористичної операції повернулись близько 200 нацгвардійців. Це чергова ротація. 2 місяці вони охороняли особливо важливі об'єкти на 2-й та 3-й лініях оборони у секторі М. З 9-ї вечора біля КПП військової частини на повернення бійців зони АТО чекають рідні та друзі. Серед них Тетяна разом з донькою та маленьким синочком. Не бачили чоловіка та батька 2 місяці. 4-річний Данилко розповідає, тато найкращий. Наш папа лучший у нас. Він їздить на роботу і на воєнну техніку. Після годинного очікування 2 автобуси з армійцями під'їжджають до воріт частини. З зони АТО повернулись усі бійці та військова техніка. Зустрічали воїнів урочисто з оркестром. Командир військової частини Олександр Оксенюк наголошує, з бойовими завданнями впорались. Виконав завдання дуже добре, особовий склад проявляв розумну ініціативу, мужність. І ребята повертаються додому з високопіднятою головою. Слава! Слава! Серед бійців, які повернулись додому, і Володимир Євченко, хлопцю 26 років. Пліч-о-пліч з побратимами ніс службу у Маріуполі. Розповідає, під час виконання бойових завдань труднощів не виникало. Це була спокійна ротація, без вибухів, без пострілів, Бог милов. Я щасливий повернутися на Миколаївщину, радий, що прийшло стільки гостей, дівчата, батьки, товариші. Дуже приємно, добре себе почуваю. За сумлінне несення служби на Сході бійців нагородили подяками та грамотами. Після 10-денної відпустки чоловіки повернуться до виконання військових обов'язків на місці дислокації частини. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом збройний конфлікт з терористичними угрупуваннями в зоні проведення антитерористичної операції забрав ще одне життя українського захисника. За минулу добу російсько-окупаційні війська 17 разів порушували режим тиші, повідомляють у штабі АТО. З гранатометів і стрілецької зброї загарбники обстрілювали наших оборонців у районі шахти Бутівка та захисників Мар'їнки і Широкіного. Окрім того, у районі Щастя і Мар'їнки зафіксовано проліт ворожих безпілотників. Унаслідок ворожих обстрілів поранено 2 військовослужбовців, ще один підірвався на Ростящі. І, на жаль, Україна втратила 1 захисника. Попри те, що Україна, дотримуючись мінських домовленостей, не застосовує у зоні АТО артилерію, армійці постійно вдосконалюють свої навички на полігонах. Ані майстерність, ані техніка не мають ржавіти, наголошують артилерісти. Відпрацьовуємо відбиття атаки танків прямою наводкою стрільба. Відпрацьовуємо стрільбу з вогневої, закритої вогневої позиції. Рекорд 2 хвилини 2.40. Це розкладання, це гармата до бою. 3.10 – це на відмінно. Тим часом, окрім муштрування бойового вишколу, для українських захисників організовують заходи для психологічного розвантаження. У Краматорську відбувся перший офіцерський бал. Такого роду заходи, вони підвищують бойовий дух у наших бійців і показують, що ми не тільки можемо воювати, але й культурно гарно відпочивати. Ось тому я вважаю, це досить важливі заходи. У головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області організували брифінг. На ньому фахівці розповіли про застосування касових апаратів у сфері продажу побутових товарів. Цьогоріч до Податкового кодексу України внесли зміни. Тепер підприємці, які реалізовують побутову техніку, повинні обов'язково використовувати касові апарати. Мається на увазі продукція, що підлягає гарантійному обслуговуванню або заміні. Головні зміни з 8 травня 2017 року стосуються діяльності фізичних осіб-підприємців, які знаходяться платників єдиного податку першої, другої, третьої групи, незалежно від обсягу доходу, незалежно від місця здійснення діяльності. Фахівці фіскальної служби пояснили, що неодноразово спілкувалися з власниками торгових мереж та магазинів. Пояснювали їм необхідність застосування реєстраторів розрахункових операцій, однак деякі поставились до законних вимог безвідповідально. Тривалий час
певними підприємцями було тривале очікування, що цю зазначену норму закону відтермінують чи змінять. Середня вартість касового апарату – від 4 до 6 тисяч гривень. Наразі на Миколаївщині їх зареєстровано 250. Це невеликий відсоток від усіх торгових мереж, які продають побутову техніку. Щоб змусити підприємців поважати закон, чиновники пообіцяли застосовувати фінансові санкції. Ми хочемо відмітити, що ГУДФС Миколаївської області запрошує підприємців, які реалізують складну побутову техніку, до Державної податкової інспекції за місцем реєстрації, для реєстрації безпосередньо цих касових апаратів, та попереджає, що за недотримання вимог діючого законодавства фіскальними органами будуть вжиті відповідні заходи – фінансові, вплоть до адміністративного арешту майна. У фіскальній службі зазначають, динаміка кількості реєстрації касових апаратів все-таки позитивна, і закликали всіх покупців обов'язково викривати порушників. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Низку профілактично-роз'яснювальних заходів організували миколаївські рятувальники для жителів селища Нечаяне. Співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій перевірили стан місцевих будинків та поспілкувалися зі школярами. Вогнеборці проінспектували роботу опалювальних пристроїв у житловому секторі селища. Особливу увагу під час рейду приділили оселям малозабезпечених сімей та самотніх людей похилого віку. Рятувальники поспілкувались із мешканцями будинків та нагадали, як уникнути раптового загоряння у зимовий сезон. Всім, кому розповідали, були надані рекомендаційні листівки з роз'яснювальними правилами пожежної безпеки та нагадуванням номеру служби порятунку 101. Також рятувальники відвідали Начаїнську загальноосвітню школу. Там вони розповіли дітям про основні причини виникнення пожеж. У свою чергу учні підготували для гостей концерт із танцями, піснями та тематичними інсценівками. Мчали в машині гет-гет із гори, пожежники мілі, мощні бобри. Рятувальники організували для дітей вікторини та конкурси. Малеча приміряла спорядження вогнеборців та спробувала використати вогнегасник. Витягнули кольцо. Далі що робити? Нажимаємо! Дітям дуже сподобались переглянуті мультфільми, в яких показувалися причини пожежі. Також діти з задоволенням слідкували за практичними діями під час проведення тушіння пожежі на території нашої школи. Самостійно могли прийняти участь у тушінні пожару, використовуючи при цьому вогнегасники. Захід завершили гасінням умовної пожежі і застосуванням техніки. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Вже час готуватися до Нового року, а в професійному ліцеї торгівлі і ресторанного бізнесу об'єднали це свято та Всесвітній день людей з інвалідністю. Учасниками заходу стали студенти з вадами слуху. Цей навчальний заклад – один з найстаріших серед миколаївських ліцеїв. Готує продавців, кухарів і кондитерів понад 90 років. Навчаються тут і особливі студенти. Детки разные к нам приходят, но несмотря на это, они все очень за время обучения проявляют свои таланты, кто-то больше на практике, кто-то в обучении, кто-то в художественной самодеятельности. И сегодня на таком вот ежегодном мероприятии, которое мы проводим к Дню инвалидов, вы сможете увидеть, они очень сильно к этому готовятся. Серед присутніх на святі – Олена Симоненко. Мріє стати співачкою, але й полюбляє пекти і прикрашати смаколики. Заінтересувалася, стало цікаво, і я пішла сюди. К нам прийшли з училища і пропонували поступити сюди. І я подумала, потім згодилася. На святі в костюмі різдвяного янгола. Є ангели у кожного із вас. Вони незримо слідують за вами. Они вас не покинут в трудный час и не обидят грубыми словами. Діти з вадами слуху не тільки читали вірші, розповідали народні і новорічні різдвяні прикмети. Вони ще й співали пісні жестовою мовою. Діти вчились робити дідуха, старовинний український символ Нового року, щоб в оселі були щастя і достаток. Педагогічний колектив сприяв всебічному розвитку своїх студентів.
З 2002 року ми працюємо з дітьми, які, ну, я так вважаю, не інваліди, а просто, ну, особливі діти, да. Ми намагаємось в нашому колективі їм таку обстановку створити, щоб вони себе не чувствували ущемленими. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві визначили переможця конкурсу віршів, який напередодні ініціював голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Отже, головний приз – айфон останньої моделі – дістався вчительці молодших класів Тамаринської школи Олені Садовничій. В конкурсі взяли участь понад 200 претендентів. Понад місяць журі відбирало вірші у декілька етапів. В фіналі розглядали 5 творів. Після останнього голосування кращою поетичною роботою про Миколаївщину визнали вірш Олени Садовничої. Про це йдеться на сторінці Facebook співорганізатора конкурсу Максима Бревди. Подарунок урочисто вручать 19 грудня на святковому відкритті ялинки. І це вся інформація, яку ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша ж інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Про них ми розповімо вже о 19-й. Лишайтеся з нами надалі.